В енергопостачанні Запоріжжя стався збій через дощ та вітер, які вивели з ладу електрообладнання у кількох районах. Про це Суспільному телефоном розповіла речниця «Запоріжжяобленерго» Зорислава Цупренко. Близько 15-ї години була знеструмлена частина мешканців Бородінського мікрорайону міста Запоріжжя. До 16-ї години їх енергопостачання було відновлено. Наразі має місце відключення частини споживачів Шевченківського району також внаслідок пошкодження електрообладнання. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, завершити їх планується протягом найближчих 2-3 годин.